Друзі, усім привіт! Сьогодні мова йде про сучасну українську літературу. Або суч-укрліт, як її називають у народі. Яскрава, смілива, неоднозначна. Андрухович і Забужко, Жадан і Прохасько. Ці прізвища звучать далеко за межами України. Я обрав 9 непересічних та дуже різних книжок, які допоможуть ближче познайомитись з Суч-Укрліт. Переверзія. Юрій Андрухович, 1997 рік. Головний герой цього незвичного роману – український письменник, який вирушає по Венеції на симпозіум «Посткарнавальне безглуздя світу, що на обрії». У Венеції з героєм відбуваються містичні речі і внутрішні трансформації. Переверзія – один із найцікавіших романів не лише в доробку вже класика Суч-Укрліту Юрія Андруховича, а й загалом української літератури. Він наповнений легендами, відсиланнями до світових культур та історій, містикою. Крім того, написаний вишуканою мовою, занурення в яку обов'язково принесе вам неабияке задоволення. Непрості. Тарас Прохасько 2002 року. Один із найвідоміших романів великого українського письменника та мислителя Тараса Прохаська. Вийшов друком 23 роки тому і був переведений 6 разів, а також опублікований англійською. Дія роману відбувається у період з 1913 по 1951 рік і розповідає альтернативну історію Карпати. Ось як сам автор описує цю книгу. Йдеться про історію Карпат ХХ століття чи його першої половини, але в тому сенсі, що Карпати одночасно були і дуже закритою територією, де зберігалося щось дуже архаїчне і аутентичне. І разом з тим альтернатива полягає у тому, що Карпати протягом багатьох століть, про що ми рідко думаємо, були надзвичайно відкритою територією. Це був магніт, де відбувалися контакти з іншими цивілізаціями, іншими культурами. І це є міф Карпат, відкритих для світу. Той самий український роман, який безумовно заслуговує на Нобелівську премію з літератури. Оксана Забужко. Музей покинутих секретів 2009 року. Знову ж таки, була велика спокуса додати до списку ранній і хітовий роман Забужко «Польові дослідження українського сексу», в якому вона описує період непростих любовних стосунків з художником Миколою Кумановським, а також своє перебування на посаді викладачки-україністки в університеті штату Пенсильванія. Як для 1994 року це був справжній фурор, але найкращою роботою письменниці вважається «Музей покинутих секретів». Це гігантська сага про 20-те сторіччя, де людські долі намертво переплетені з долею країни, а стародавні родинні традиції неминуче впливають на покоління спадкоємців. Власне, тих, кому доводиться будувати нове.
Друга світова – наш час. Логіка історії постійно випробовує героїв на міцність. Лесь Подерв'янський – епатажний український письменник і яскрава постать українського андеграунду. Подерв'янський відомий своїми відвертими, наповненими гострим гумором та колоритною лексикою творами. Лесь Подерев'янський представляє карнавальний, сатиричний та епатажний напрямок Суч Укрліт. Тож познайомитись із його творами варто. Пропоную розпочати зі збірки «Герої нашого часу». Записки українського самошедшого. Ліна Костенко, 2010 рік. Перший прозовий роман видатної поетеси. Головний герой роману – 35-річний програміст, який переживає особисту драму і розмірковує про недоліки сучасного глобалізованого світу. Герой розуміє, що надлишок інформації та розвиток технології насправді іноді тільки віддаляють нас одне від одного. У цьому романі, створеному в 2010 році, Ліна Костенко випередила час. Книга вийшла у видавництві «Абаба Галамага» за жанровою стилістикою. Записки українського самошедшого. Саме так звучить назва цієї книги. Насичений мікс художньої літератури, внутрішніх щоденників, сучасного літописання і публіцистики. Книга має величезний попит. Так, перший наклад у 10 тисяч примірників розкупили за півмісяця. Але треба бути обережними. Там далеко не літературна українська мова. Ворошилов град. Сергій Жадан. Твір жорстокий, меланхолійний та реалістичний. Вони приходять і забирають у тебе усе, що тобі належить. Вони позбавляють тебе твоєї свободи і твоєї території. Вони забирають у тебе твоє минуле і твою пам'ять. І все, що ти можеш їм протиставити, це свою любов і свою ненависть. Ну і свої кримінальні навички. А присвячується історія українського рейдерства. Фелікс Австрія. Софія Андрухович, 2014 рік. Фелікс Австрія – другий і найвідоміший роман письменниці Софії Андрухович. Розповідь у романі ведеться від імені дівчини Стефи, яка живе на початку ХХ століття у австрійському Станіславі, зараз Івано-Франківськ, рідне місто авторки і її батька, класика Суч Укрліт Юрія Андруховича. Стефа – сирота, служниця у домі доктора Ангера, а згодом його доньки Польки Аделі, яка стає особливою людиною в житті Стефи. Книжка стала справжнім бестселером в Україні. Фелікс Австрія перекладено німецькою, польською, чеською, угорською, хорватською та французькою мовами. Книжка стала лауреатом багатьох українських та закордонних премій. У 2014-му стала книгою року за версією BBC. За спиною. Гаська Шиян, 2019 року. Письменниця зі Львова Гаська Шиян – одна з найцікавіших постатей,
що з'явилися в українській літературі за останні 10 років. У 2019 році вийшов її роман «За спиною», який зараз читається по-особливому, бо він розповідає про звичайну 27-річну українську дівчину Марту, коханий якої пішов на фронт. Але ця книга – нетиповий погляд на ситуацію. Героїня Шиян розмірковує про своє життя, поки її коханий далеко. Їй здається, що потяг Макса до цього досвіду – це якась помилкова спроба довести свою маскулінність. Велика увага у книзі приділена сексуальній фрустрації, яку переживає покинута Марта. У 2019 році цей непересічний і сміливий роман отримав літературну премію Європейського Союзу. Гаська Шиян – єдина українська авторка, лауреатка цієї премії. Іздрик Воцек 1998 року – один із ключових творів українського постмодернізму. Важко описати, про що ця книга. Скоріше, можна зазначити, з чого вона складається. Фрагменти, сни, чужі цитати, автокоментарі, абсолютна ненадійність оповідача, якого насправді і немає, оскільки говорить вся культура як така, в її сучасному стані, а персонаж є лише функцією. Простими словами, Воцек – це дуже наворочений різними стилістичними прийомами потік свідомості. Але головні теми чітко зрозумілі: життя та біль, кохання, вмирання духу та його відродження. Ось такі книги на сьогодні, друзі. Пишіть, які з цих книг ви вже читали. Можливо, вони десь у вас на поличці і ви збираєтеся їх читати. Пишіть ваші улюблені книги сучасної української літератури. Поширюйте це відео, ставте вподобайки і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!